Судове оголошується відкритим. Мається розвиток кримінальних провадження за обвинуваченням Андрікіна Андрія Олександровича, вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 127 Кримінального кодексу України. Склад суду у нас не змінився. На обговорення учасників протистається питання про можливість продовження розгляду справи з тієї стадії, на якій ми завершили минулого разу. Нагадаю учасникам, що ми дослідили докази сторони обвинувачення, а саме допитали свідків, які були заявлені, і відповідно до встановленого порядку мали перейти до дослідження письмових доказів. Прокурорам було надано час для того, щоб могли підготувати матеріали, і на сьогодні ми планували перейти до дослідження письмових доказів. Учасники процесу готові, прокурор? Запрошую. Представники потерпілих? Запрошую. Захист? Це точно. Обвинувачення готові. Переходимо до дослідження доказів. В минулому разі ми обговорили, яким чином ми будемо досліджувати. Будь ласка, прокурор. Дякую, Ваша честь. Матеріали, які були надані стороною захисту та підсумкам потерпілих, потрібний час виконання статті 290, які знаходяться в матеріалах тому номерні, які належним чином скріплені печатки. Тому, Ваша честь, прошу приєднати до матеріалів провадження, саме матеріали, які стосуються в першу чергу реєстрації заяв та повідомлень та руху кримінального провадження. А саме, рапорт оперативного чергового Печерського району управління міліції, відповідно до якого 21.01.2014 року, у 1:48 від бригадира номер 54 швидкої допомоги надійшло повідомлення щодо спричинення тілесних ушкоджень потерпілому Низькогуз Михайлу Юрійовичу. Рапорт про реєстрацію також повідомлений, відповідно до якого до Печерського районного управління ГУМВС України надійшло повідомлення про спричинення тілесних ушкоджень та доставку до району швидкої допомоги Цілицького. Рапорта щодо реєстрації даних повідомлень та проведення перевірки також датовані 23.56, відповідно до якого 23.01 до Печерського районного управління надійшло повідомлення з лікарні. Також прошу приєднати заяву Низькогуз Юрія Михайловича, адресовану прокурору міста Києва, датований 27.01.2014 роком, про вчинення кримінального правопорушення, відповідно до якої потерпілий Низькогуз просить внести відомості за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 364, частиною 3 364, частиною 1 статті 122 та частиною 2 186 відносно співробітників Беркут ГУМВС в Харківській області, а саме відносно заступника командира взводу Василенка, Заловарно та інших працівників міліції спецпідрозділу Беркут до єдиного реєстру досудових розслідувань та притягти їх до відповідальності. Також додана відповідна довідка до вказаної заяви з державної установи, а саме Інституту нейрохірургії міста Києва, в якому встановлено першочергово вказує труп призначення слідчих та прокурорів, які знаходились в томі номер 1, який був вшитий та опечатаний. Сторона захисту. Чекайте, перепрошую. Представники потерпілих, у вас будуть зауваження, заперечення? Не можемо зберігати. Захист. Так, шановний суд, дякую пану прокурору. Ретельна робота з підбору доказів вини могли бути захисно. Я так розумію, що дарма надавали термін для підготовки. Шановний суд, прошу вас відмовити прокурору в приєднанні до матеріалів провадження документів, я розумію, на які прокурор посилається, в якості доказів. А саме, ті документи, які визначалися прокурором з самого початку. Рапорт оперативного чергового від 21.01.14 про прийняття відповідної заяви від Низькогуза, такий же рапорт від Цілицького,
рапорти про проведення відповідних перевірок від 23.01.14, заяву міськогуза ЮМ про вчинення кримінального правопорушення відповідно до нього, який надавався до по відношенню до Василенка Заливадного, випуску з журналу «Реєстрація єдиному обліку» по оперативній частині, черговій частині Львівської області, далі рапорт Червоноградського МВМС про звернення з відповідною заявою, ну і так далі, на направлення відповідних матеріалів до Солом'янського відділу поліції міста Києва від 21.01.14, чому витяг, виписки з армору відповідно, витяги з єдиного обліку, витяги про направлення матеріалів прокурором до перевірки, супровідний лист із додатками до нього щодо запиту редактора газети «Прокурорська честь» з додатками. Оскільки, шановний суд, мені невідомо, де прокурор взяв ось ці документи. Враховуючи той факт, що джерела походження цих документів невідомі, прокурор не надає ані запитів слідчого на отримання цих документів, ані відповідних ухвал про здійснення тимчасового доступу до матеріалів кримінальних проваджень, яких, можливо, містяться ці матеріали. В мене є всі підстави вважати, що джерела походження цих документів невідомі. Ми не маємо жодних запитів, листів, звернень, вимог у відповідності до положень статті 93 Кримінального процесуального кодексу України, або не маємо жодних інструментів, результатів інструментів забезпечення кримінального провадження, доступу до речей і документів. Звідки ці документи взялися у прокурора, мені невідомо. А тому, відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу України, а саме частини відповідної статті 87 Кримінального процесуального кодексу України, я прошу визнати ці докази явно недопустимими, оскільки невідомо їх походження, і не залучати їх до матеріалів провадження. Щодо постанов про виділення, об'єднання, продовження кримінального строків дозору слід кримінального провадження жодним чином не заперечують. Ці документи зазвичай супроводжують кримінальне провадження і здебільшого вказують на відповідні повноваження слідчого або прокурора щодо проведення слідчих або процесуальних. Прокурор, можете надати якісь? Саме надавалось дані документи щодо первинної реєстрації за зверненнями потерпілих, як до Солом'янського районного відділу міліції Львівського. І саме подальшому надавались листи щодо передачі матеріалів до Солом'янського районного відділу міліції щодо проведення відповідної перевірки та саме реєстрації кримінального провадження, останні цифри 220. Подальшому будуть надані і досліджені судом саме матеріали і протоколи ухвали суду щодо проведення виїмки вказаного кримінального провадження чи уголовного. А це де саме першочергова реєстрація за заявами потерпілих до лікарні, повідомлення лікарів і реєстрація відповідно саме правопорушення, яке було вчинено відповідно відносно даних потерпілих працівниками. Таким чином ці документи потрапили в розпорядження Генеральної прокуратури? Були надані, маються матеріали про те, що Солом'янського РВ вони направлялися до прокуратури міста Києва, якою проводилось досудове розслідування. В подальшому було визначено підслідні за Генеральною прокуратурою України. Перевірки проводились в кримінальному провадженні 391-му. Відповідні документи є, маються у суда про подовження строку досудового розслідування. І були виділені в матеріалі 391-го. Останні цифри. Прошу також до одного тому приєднати супровідні листи, а саме це рапорт. Я перепрошую, що це всі матеріали, які знаходились в томі номер 1. Ми домовлялися про те, що докази досліджуються судом в порядку їх добути, в порядку їх черговості і якісь, щоб простежити якусь логіку і хронологію діяльності.
Наразі ви надали документи, які ви зазначаєте, що вони у вас. Що вони у вас містилися в першому томі, і ви їх надали. Сторона захисту, заперечуючи проти частини доказів, які ви надали, зазначає про те, що невідомо їхнє походження. Я вам задала питання, яким чином ці матеріали надійшли до провадження Генеральної прокуратури? Може, чи по матеріалам, як я вже казав, проводилось і в Львівській області, було розпочато кримінальне провадження і працівниками Солом'янського РВ. В подальшому дані кримінальні провадження були спровоковані до прокуратури. Чого, давайте так, на підставі чого матеріали надійшли з одного управління поліції в інше управління поліції, а в подальшому були передані до прокуратури, в тому числі прокуратури міста і Генеральної прокуратури. Де прошу, можете надати походження цих документів, те, про що зазначає сторона захисту? Прошу приєднати також рапорт, відповідно до якого направлені до прокуратури Солом'янського району міста Києва матеріали відносно неправомірних дій працівників міліції відносно зокрема Цивицького та Низького вузла. За підписом старшого прокурора відділу 04/2/5 заступнику прокурора міста Києва Трофімцева. Додаток на 20 аркушах. Прокурор Солом'янського району міста Києва направляє матеріали щодо можливого спричинення працівниками міліції ушкоджень затриманому Цілицькому та Низьковузу. Прокуратуру Солом'янського району додаток матеріали також на 20 аркушах. Рапорт, відповідно до якого під час допиту на СПГУЗ було встановлено момент його затримання поблизу стадіону, і прокурором направляються прокурору Солом'янського райвідділу відповідні матеріали щодо потерпілого Низьковуз. В додаток саме додається протокол допиту підозрюваного від 21.01. Матеріали, а саме рапорт заступнику прокурора міста Києва, старшому раднику юстиції Трофімцеву, відповідно до якого передаються матеріали з прокуратури Солом'янського району до прокуратури міста Києва відносно можливих протиправних дій працівників міліції відносно затриманого Цілицького та Низьковуз з відповідними рапортами та матеріалами перевірки. Самопити матеріалами, які знаходились в тоні номер 1, ну, в подальшому будуть надані матеріали щодо саме передачі з прокуратури Солом'янського району до прокуратури міста Києва та визначення за Генеральною прокуратурою. Дякую. Ми знайшли, трошки я не розумів, що відбувається. Насправді є певний чітко встановлений законом порядок збору доказів як вини, так і невинуватості відповідної особи. Згідно цього порядку є інструменти, визначені кримінальним процесуальним кодексом щодо збору доказів. Прокурор наразі вже намагається вдруге, після того, як захист висловив свою думку, підтасувати документи, надати ще якісь додаткові документи щодо визначення обсягу матеріалів, які він надає в якості доказів. І знову невдача. Оскільки відповідно до постанов про об'єднання, виділення і так далі матеріалів, у відповідності до положення про порядок ведення єдиного реєстру досудового розслідування, в разі виділення відповідних матеріалів з кримінального провадження в інше кримінальне провадження, виділенню підлягають відповідно до постанови про виділення матеріали в оригіналах та копіях, і ці постанови разом з витягами з ЄРДР відповідно мандрують з одного провадження до іншого, для того, щоб потім суд міг побачити, які документи звідки взялися, яким чином вони прийшли до відповідного кримінального провадження.
Знову, шановний суд, вам надається відповідні рапорти, копії рапортів прокурорів або співробітників Солом'янського РВ, іншого РВ, про направлення десь до прокуратури міста Києва відповідних матеріалів. У мене і запитання було таке до прокурора, можливо, що як ці матеріали потім потрапили у кримінальне провадження по відношенню до мого підзахисту. Все. Прокурор не надає суду докази належного отримання, джерел належного отримання даних відповідних матеріалів. Він не вказує, що дані матеріали були отримані на запит слідчого Чернова або прокурора Ковальчука у кримінальному провадженні, прошиті, пронумеровані, визнані відповідно документами. Документами доказами і приєднання до матеріалів провадження. Цього немає. Наразі суд. Я дивлюся на вас, шановний суддя, і диву даюся, як ви зараз будете розбиратися, де, звідки, який папірець взявся. Тому я і перелічую, що ось ці заяви низковузів, витяги з журналів єдиного обліку, виписки з єдиного обліку, рапорти відповідних червоноградських інспекторів і так далі, вони звідки взялись в цьому провадженні? Встановити неможливо. А оскільки неможливо встановити, немає підстав отримання цих документів. Ані запитів прокурора слідчого, ані відповідних ухвал про тимчасовий доступ, ані протоколів здійснення тимчасового доступу. Тому прошу дані документи до матеріалів не залучати або надати прокурору, скажімо так, можливість виправити і спочатку надати відповідні інструменти отримання цих доказів, а потім вже і долучати їх до матеріалів провадження. Дякую. Мені запитання по цьому рапорту. Це копія? Так, чисто. Так, походження її і як присвідчити, що це з оригіналом? Це як додаток до супровідного листа, а вказані матеріали виділяли з кримінального провадження 391-го кодексу. Це супровідні листи 22.01, аркуш 31, і до якого було приєднано два роки. Який аркуш? 31? Так, аркуш чистий. У вашому провадженні, так? Так, ну всі аркуші пронумеровані. Хорошо, прокурор, окей. Дивіться, ви надаєте супровідний лист прокуратури міста Києва до прокурора міста Києва, а додаток матеріал на 20 аркуша. І ви їх розібрали тепер, суд має їх зібрати в купу? Як ми тепер маємо їх збирати? Ви зазначаєте, по-перше, це копія такого, якого вже ви надаєте. Дивіться, ви надаєте два однакові. Раз. По-друге, якщо це копія, навіть якщо вона з виділеного кримінального провадження, того чи іншого, вона має бути належним чином оформлена для початку, хоча б завірена мінімально. Ну, з приводу того, що звірялося, то ви додали всі копії, які в подальшому, які оригінали зшивались, та стріпували з печаткою, надавалися вже як і стороні запису, так і стороні представникам потерпілих. В пошитому пронумерованому вигляді та опечатанні. З приводу супровідних листів і направлення. Зупиніться. У вас ви надаєте супровідний лист, там, де супровідний лист прокуратури Солом'янського району міста Києва від 22 січня 2016 року, номер зазначено, про те, що направить матеріали щодо можливого спричинення працівниками міліції тілесних ушкоджень, отриманим Цілинському і Низькогузу для вирішення питання щодо наявних достатніх підстав для. Зазначаєте, що до цього супровідного листа були додані копії? Ні, це то, що направлялися матеріали, ваша честь, які досліджувались, як і вказано в 20 аркушах, в кримінальному провадженні 391-го. По-дальшому є і про виділення матеріалів з 391-го. Оригінали тих документів, які ви надаєте в копіях, знаходяться де?
Кримінальне провадження 391. Тому провадження, з якого матеріалу відносно даного? Коли вони потрапили до Генеральної прокуратури, працівниками Генеральної прокуратури проводилось досудове розслідування, то матеріали знаходились там. Є відповідна постанова і реєстр. Ваша честь, тоді прошу оголосити перерву, щоб я надав вказані постанови. Якщо матеріали виділяються в копіях, то навіть якщо копії приєднуються до іншого кримінального провадження, вони принаймні мають бути завірені хоча б підписом слідчого. Щоб пересвідчити, що це оригінал, підпис цієї особи, яка там його підписала, колись мав оригінальний вид. Я про це вас запитую. Тобто і в розпорядженні у вас немає оригіналу, пересвідчитись, ну, що це оригінал не можна. Давайте виходити з того, що є. Я ж вас не примушу. Але тоді я прошу перерву, щоб я надав відповідно постанови щодо виділення матеріалів кримінального провадження 228-391, які дають право на походження вказаних документів, і відповідно постанови з реєстром, який буде зазначено відповідні документи. Прокурор, зупиніть, будь ласка. Ми з вами в минулому судовому засіданні домовилися, що я вам надаю час. То коли прокурори, ви минулого разу просили приєднати Тома, ми з вами домовилися, що ви надасте, підготуєте докази і надасте їх суду. Ваша честь, але... Ви маєте надати докази суду так, щоб було зрозуміло, що до чого. Не в тій черговості, як вони у вас сформовані на стадії досудового слідства. Ви їх формуєте так, як вам їх зручно. Але ви маєте надати докази, щоб можна було знайти, що і куди. Ви зараз мені надаєте в такому вигляді. Але у нас потім виникають проблеми про те, що одна сторона заперечує проти доказів іншої сторони. Сьогодні ви надаєте документи, а завтра я вам надам документ, який підтверджує походження цих документів. Ви не вважаєте, що трошки задом наперед ви надаєте докази? Ні, це надаються і надавалися документи щодо руху кримінального провадження і самопрочергової реєстрації. То, чудово, я і розумію. Так походження цих документів. Ваша честь, не було надані. Ваша честь, походження це, дозвольте, Рабіло. Походження заперечується іншою стороною, яка цього попередньо не заперечувала. То відповідно логічно, якщо ми говоримо про змагальний процес, надати стороні обвинувачення можливість ці обвинувачення в недостовірності це доводить спростувати. Що досі... Я до чого закликаю прокурора, щоб спростувати ці заперечення, щоб прокурор сформував матеріал таким чином, щоб було зрозуміло всім, а не тільки прокурору, який це провадження кримінальне формував. Бачите, у нас, коли ми визначали порядок дослідження доказів, питання про достовірність походження, мені здається, не озвучувалось. Тобто тепер це стоїть питання недостовірності походження, це питання про те, що докази мають бути подані так, щоб було зрозуміло. І прокурор надавався час для того, щоб він сформував. Погоджуєтесь. І докази, в принципі, як в будь-якому процесі, надаються. Оці докази стосуються цієї частини, оці докази оцієї частини. Так. А не, шановна головуюча, візьміть, будь ласка, аркуш справи оцей і оцей, а якщо сторона заперечує, то візьміть своє це, а потім, що я вам звідси достану оце. Ну це не зовсім вірно. Принаймні. А потім у нас висвітлюється в усіх засобах про те, що хтось щось дав з помилками або хтось щось перекрутив. Ну ми ж працюємо на загальні результати. Всі хочуть, всі учасники процесу сподіваються отримати правосудного законного рішення. То давайте працювати на спільний результат, а не створювати одне одному якісь перепони або незрозумілості. Прокурор, скільки потрібно часу, щоб ви підготували матеріали, так як вони мають бути надані суду. Наступне судове засідання у нас визначено на 3 число. То я думаю, до 3 числа мені буде достатньо. Достатньо. Ми зараз погоджували. То я думаю, достатньо буде часу. Дозвольте звернутися. Так, Петро. Шановні суд, ми також сподіваємося отримати справедливе правосудне рішення. Я лише звертаю вашу увагу, що це вже другий крок на зустріч стороні обвинувачення в наданні доказів винуватості мого підзахисника. Гадаю, що такого демократичного процесу щодо надання можливості стороні обвинувачення підтримати
те саме обвинувачення, годі шукати. Я лише нагадаю шановному суду, що мій підзахисний з 16-го року отримав повідомлення про підозру, перебував під відповідними заходами забезпечення кримінального провадження, був вимушений з'являтися на досудове розслідування. Також звертаю увагу шановного суду, що двоє моїх підзахисних, матеріали, по яким було виділено, взагалі були вимушені залишити Україну через переслідування. А ось зараз ми бачимо, яким чином підтримується обвинувачення. Безумовно, шановний суд, оскільки ми також прагнемо для встановлення істини по цьому провадженню, я трохи забігаючи наперед, не буду нічого казати щодо доказів, там є дуже цікаві моменти. Безумовно, ми також хочемо, щоб прокурор підготувався і надав дійсно документи в тому порядку, який надасть можливість суду заперечення сторони захисту не приймати щодо походження цих документів. І надати можливість прокурору сформувати дійсно, щоб ми побачили, яким чином потрапляли документи до кримінального провадження, і надати наступного разу їх судове засідання. Дякую. Шановний захисник, присядьте, будь ласка. Суд створює умови всім учасникам процесу для надання доказів. В тому числі такі ж самі умови, можете не сумніватися, на майбутнє будуть створені і вам, як стороні захисту. Дякую. То що, прокурор? Отак уже, скільки суду? У вас є ще докази, які ви можете сьогодні надати в комплекс? Ваша честь, в комплексі, знову ж таки, потому під потерпілим. Знову ж таки, ось, зараз виникне питання у сторони захисту, звідки вони здобуті. Краще я спочатку предоставлю для суду і для цих учасників, щоб було зрозуміло, звідки вони, а потім вже піде саме по доказам, по потерпілим і по обвинуваченням. Прокурор, я вас очень прошу, вот лично я. Давайте вы вот, тот материал, чтобы я не зря выходила из офиса. Хорошо? Спасибо. Очень.